Всім привіт, всім доброго ранку. Пташки співають голосніше за мене. Я хочу вам побажати гарного дня і я чекала, поки чоловік пробіжить. І я вийшла знову позайматися спортом. По можливості виходжу. Зараз в мене достатньо часу. Не виходжу тільки тоді, або ми десь в від'їзді, або щось сплановано, якісь там візити, терміни. Але сказала собі, кожного дня, якщо нічого не сплановано, нічого екстра немає, кожного дня виходити сюди, бігати, займатися. Мінімум ранкова зарядка, коли як по настрою і по стану. І насолоджуватись і займатися спортом.